Систематичні аварії за участю компанії-перевізника «Автолюкс» тривають. Унаслідок чергової ДТП постраждали 17 пасажирів, 16 з них з різними ступенями травм, а водій перебуває у важкому стані в реанімації. Аварія сталася вночі на трасі Одеса-Київ біля Кривого озера. Водій автобуса заснув за кермом і в'їхав у припаркований автомобіль із увімкненими аварійними вогнями. Напарника водія рятувальникам довелося діставати за допомогою спеціального обладнання. На ранок восьмеро осіб після надання кваліфікованої медичної допомоги покинули лікувальні заклади. Нагадаємо, що це вже третя надзвичайна подія з «Автолюксом» за останній місяць. Перша сталася 27 січня біля Дачного, де зіткнулися 11 транспортних засобів. Тоді загинув водій автобуса. 6 лютого транспортний засіб компанії перекинувся біля села Болгарка Роздільнянського району. Постраждали 37-річна жінка та 9-річний хлопчик.